Ситуація з COVID-19 в Одесі стає все гіршою. За попередніми розрахунками, якщо темпи поширення збережуться, то інфекційна лікарня буде максимально завантажена через 10 днів. У зв'язку з цим було вирішено розширити мережі медустанов першої хвилі. Так, почне працювати відділення на базі міської лікарні номер 5. Там є 120 ліжко-місць і 24 ліжко інтенсивної терапії. Там виникають питання. Значит, уже начали говорить, что туда будут везти больных с ковидом. Туда больных с ковидом никто не будет везти. Согласно приказу, все больные с ковидом идут в инфекционную больницу. Туда будет идти пневмонии. Если в период диагностики будет установлено, что там есть ковид, этот больной сразу будет переводиться в инфекционную больницу. На позачерговій комісії ТЕБ також було вирішено продумати систему стимулювання співробітників міськлікарні номер 5, які будуть працювати відділення на Лидерсовському бульварі. Крім того, міський голова доручив посилити контроль над дотриманням протиепідемічних заходів в Одесі, адже ситуація, по правді кажучи, виходить з-під контролю. Це все на фоні того, що і в міському транспорті, і на вулицях, і в ресторанах, и в кафе, и в клубах забыли про то, что сегодня мы находимся в сложной ситуации. Весь мир находится в сложной ситуации. Просто забыли. Крім цього, було направлено звернення до головного санітарного лікаря Одеської області. Адже, незважаючи на зростання захворюваності в місті, результати ПЛР-тестів приходять з затримкою. І це в даній ситуації неприпустимо.